Хмельничанка Ольга Андрушишина живе в мікрорайоні Дубове. Каже, дорога на роботу в центрі міста і назад уже кілька років. Це справжні тортури. 32-га маршрутка – єдиний туди транспорт. Ходить дуже погано. А про якийсь графік руху то й говорити нема що. Він рідко ходить. В ранішній час можна добратися, у вечірній час взагалі не ходить. Остання маршрутка з центру йде у 18 годині 35 чи 30 хвилин. Далі вже з центру в Раково добратися немає зручності. Скільки це питання піднімалося неодноразово, і попередні перевізники, і теперішній перевізник – одна і та сама ситуація. Ольга впевнена, така ситуація на маршруті склалася через безкарність перевізників взагалі та водіїв зокрема. Вони просто з'їжджають з маршрута, вони далі не їдуть. Самовільно з'їжджають. Знають це і міські чиновники. Принаймні, на громадському обговоренні щодо поліпшення якості громадського перевезення знову йшлося про невідповідальність перевізників. І запевнення, наступного року так не буде. Ми прописуємо перелік порушень, от, за які може бути якби, розривання договору трикратне. Трикратне порушення – це невиконання розкладів руху, це користування засобами зв'язку, тримаючи їх в руці, самостійне збільшення або зменшення перевізникам кількості транспортних засобів, зміна їх класності чи пасажиромісткості без згоди організатора, паління водія чи кондуктора в автобусі, безпідставна відмова в пільговому проїзді. Контролювати водіїв на маршрутах з наступного року будуть в режимі онлайн. Графік маршрутів абсолютно всіх, він буде розміщений як на сайті міської ради, так він в подальшому буде в онлайн-доступі до всіх мешканців міста, які мають можливість скористатися відповідною технікою. Ми плануємо створити відділ контролю, який буде, в якому буде знаходитися адміністратор, і користуючись онлайн-спостереженням за графікованістю транспортних засобів. Щоправда, це лише плани на рік наступний. У міськвиконкомі обіцяють, що юридично затверджуватимуть їх в середині вересня. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук, Віктор Кривий для інформаційного випуску.